Дофінансування обласного життя. Львівська облрада уточнила показники обласного бюджету на цей рік. Відтак, чиновники додали майже 3 мільйони гривень на програму для енергозбереження бюджетної сфери. На підтримку підприємницької діяльності учасників АТО передбачили 1 мільйон гривень. Ще 15 мільйонів депутати виділили на компенсації за перевезення пільговиків. Найбільше коштів чиновники скерували на дороги – майже 600 мільйонів.